Тристороння контактна група в мінську планує завтра підписати документ про розведення сторін на Донбасі. А от питання обміну заручниками заблоковане. Українська сторона не отримала відповіді на свою пропозицію обміняти затриманих бойовиків на полонених українських військових. Повідомила представниця України в контактній групі Ірина Геращенко. До питання заручників, то поки що ми не отримали жодної відповіді від Ордо, ні на нашу пропозицію передати їм вісім затриманих під Широкіним диверсантів, аби звільнити наших важкохворих військових, ані на пропозицію передати Ордо 50 людей, аби звільнити 25 українців. Не отримали і відповіді на конкретну пропозицію зі звільнення Володимира Жемчугова від Орло. До речі, навіть несентиментальних представників ОБС вразила гуманітарна позиція Орло, які заявили, що на неконтрольованих територіях. Оріях немає поранених і хворих, що всіх вилікували. А жемчугов без очей, без кінцівок, не хворий, а просто інвалід.